Найважчим для диких тварин вважається період із січня по березень. Саме тоді у лісах лежить великий сніг, що ускладнює, а подеколи унеможливлює добування тваринами їжі. Саме для цього лісівники та користувачі мисливських угідь Перечинщини, Закарпатське товариство мисливців та рибалок, лісівник та УТМР споруджують спеціальні годівниці. 84 годівниці, крім того, є 9 підгодівельних майданчиків, на яких проводиться підгодівля кабанів. Для оленей, для косулі проводиться підгодівля віниками, сіно фактично вони не поїдають, тому немає резону його заготовляти. Але найбільш ходовий корм для тварин, за словами директора лісового господарства, – кукурудза. 20 тонн кукурудзи – саме стільки необхідно для того, щоб взимку прогодувати всіх тварин, які водяться на території Перечинського лісгоспу. Цьогоріч вже більше 10 тонн цієї культури лісові мешканці з'їли. Мисливці контролюють споживання їжі, і саме вони за необхідності підсипають тваринам корм. Тому кукурудза не псується, бо вона є закрита і не затоптується фактично тваринами, по мірі поїдання підсипається і постійно є свіжа. На підгодівлю тварин приходять не щодня. Кабани, наприклад, лише 2-3 на тиждень. В основному ці тварини перебувають на природному кормі – букових горішках, диких жолудях та ожині, зазначають лісівники. Набагато важче птахам. Для них взимку знайти собі їжу набагато важче. У нас також є рекреаційні, скажімо, місця для відпочинку. От там ми маємо як годівниці для птахів, так маємо дуплянки. Чесно кажучи, дуплянки мало користуються попитом птахів, не знаю чого, але на годівниці однозначно якраз такий зимовий період. Птахи злітаються і нормально проводять. Нормально підгодовується. Останні декілька років у регіоні у зв'язку із потеплінням відмічається зростання популяції фазана. Колись цих птахів на Перечинщині, за словами директора лісгоспу, було дуже мало або взагалі не було. Тому підгодівлі цих пернатих мисливці приділяють особливу увагу.